Вітаю! Найголовніше у житті – правильно розставити пріоритети. Наша програма ставку робить на спорт, адже він запорука успіху в усіх життєвих сферах. І сьогодні ми вам це доведемо. До зброї! Кульова стрільба як антистресовий вид активного відпочинку. Дитяче хобі, що привело на олімпійський п'єдестал. Срібний дебютант Ріо стрілець Сергій Куліш їсть програми. Ангард але туше – правила фехтування з усіма видами зброї. Спортсмени зізнаються, що виснажливе тренування найкраще знімає стрес, а стрільба по мішенях – взагалі запорука гармонії душі та тіла. Про кульову стрільбу як масовий вид спорту – далі. Чи не в кожному парку розваг є свій тир, пейнтбольні майданчики чи просто ігрові автомати, де потрібно стріляти в мішень? Всі ми з дитинства любимо випробовувати себе у влучності. Азарту ще більше, коли змагаєшся із суперником і перемагаєш його. І просто максимум задоволення відчуваєш, тримаючи в руках спортивну зброю. Змагання на влучність ведуть свій відлік від середньовічних турнірів у стрільбі з лука та арбалета. Надалі з'явилась вогнепальна пневматична зброя, що зрештою призвело до розвитку такого виду, як спортивна стрільба. Цей спорт виховує в людині разом із влучністю також витримку, врівноваженість та рішучість – якості, які так потрібні в сучасному сповненому метушні та стресі в житті. На відміну від інших видів, де спортсмени змагаються один з одним, в спортивній стрільбі суперник значно важчий. Це ти сам, твої нерви, слабкості та втома. Зумієш перемогти себе? Використати вміння, яким навчився на тренуваннях, будеш на п'єдесталі пошани. Кульова спортивна стрільба – справа, яка захоплює тебе повністю, проте рецепту легкого успіху тут немає. Оволодіти чемпіонськими навичками може кожен, але лише витративши чимало зусиль. Віриш у себе, самовіддано працюєш, розвиваючи свій природний талант, піднятись на вершину тоді можливо вже у молодому віці. Українка Олена Костевич стала чемпіонкою світу у 17 років, а Олімпіаду виграла у 19. Кількість людей, які по всьому світу займаються десятками різновидів стрільби, важко підрахувати навіть приблизно. Це ціла армія. Заняття спортивною стрільбою формують у спортсмена холоднокровність, витримку, спостережливість, волю до перемоги. Кожного спортсмена перед змаганням і під час них охоплює мандраж. Однак настільки негативного впливу хвилювання на результат, як у кульовій стрільбі, немає в жодному іншому виді спорту. Цей спорт передусім хороший для спокійних людей, проте жодних обмежень і вимог ані до характеру, ані до віку і фізичних даних тут немає. Спортивна стрільба – вид справді для всіх. Логічно, що у гості до нас після такого сюжету завітав срібний призер Олімпіади у Ріо з кульової стрільби Сергій Куліш. Привіт, дуже дякую, що прийшов. Сергій, ти пам'ятаєш, як для тебе починався спорт взагалі? Здравствуйте. Конечно, помню. Мне было 10 лет. Я, как обычный мальчик, хотел пострелять. И с этого все началось. Я пришел в тир, пришел сам, меня никто не приводил. Даже родители не знали где-то около 2 недель, что я туда хожу. То есть, взагалі повністю твоє бажання? Так? Да. То есть, полностью сам. Как-то самостоятельно, не знаю. И где-то в лет 16 я осознанно пришел к тому, что это мой вид спорта, и я им буду заниматься серьезно. И вот уже с 16 років став же профессионально заниматься, так? Да. Где-то в 17 я попал в сборную Украины, и с этого началась моя карьера. Твоє срібло на Олімпійських іграх у Ріо, воно не лише дало лік нашим медалям нашої команди загалом, а й продовжила славні традиції взагалі команди стрільців наших, які з Сіднея стабільно поповнюють нашу скарбничку. В чому, думаєш, запорука успіху? В нашій дружній команді ми всі друг другу допомагаємо, тренера нам допомагають, не професіонали. Тобто, я думаю, їх задача – це теж как бы помочь нам взять эти медали, и у них получается.
А взагалі, от, там, наприклад, стендова стрільба, кульова стрільба, вони ж дуже різні. Але ви спілкуєтеся, ви, грубо кажучи, члени єдиної команди національної зі стрільби. Да, ну немножко больше мы общаемся между винтовка, пистолет. То есть, а стендовая стрельба, они отдельно ездят на соревнования, и мы как-то редко видимся. Это там чемпионат Европы, и нам приходится даже знакомиться. Потому что мы друг друга, не знаю, люди меняются иногда. А як от обирають гвинтівка, пістолет? От, що просто до душі лягає, чи які от особливості? У мене вибору не було. У мене в тірі тільки винтовка, і все, і нету пістолета. Поэтому я не знаю, як відбувається це в інших містах, але у мене от так от. Молоді, наскільки важко у цьому виді спорту? Він більш віковий все-таки вважається? Молодым, да, так же тяжело, как и взрослым. Те же проблемы, все то же самое на самом-то деле. Приходишь, берешь оружие и тренируешься. Нарабатываешь свои навыки и все то же самое. Может, проблемы не такие углубленные, но они есть, и дети их тоже решают каким-то образом. Ну, по молоді ти був також на Олімпійських іграх у Сингапурі, ти на юнацьких Олімпійських іграх виборов медаль. Наскільки от це був важливий старт для тебе? Наскільки взагалі вони відрізнялися від Ріо, ти вже можеш порівняти? Конечно, они были разные, совсем разные, это совсем другой уровень. Там собрались дети, и вот мне вот в юношеском возрасте как-то стрельба давалась немножко легче. Вот как раз в тот момент у меня начинались уже взрослые какие-то проблемы, я уже более четко осознавал, что мне нужно делать. Я уже понимал, что мне нужно идти на какие-то медали, на какие-то такие подвиги. И Олимпийские игры, само слово, оно уже как-то, вот, это Олимпийские игры. То есть я ехал, да, с таким напряжением немножко. А вот до Рио, когда ехал, думал, что будет медаль? Вот честно. Конечно, думал. И много думал. Где-то после чемпионата мира, который проходил в 2014 году, я там стал четвертым. Очень расстроился, честно сказать, очень расстроился. Мне там не хватило буквально 1/10, это очень мало. Сошел со старта и сказал, все, нужно. Как-то собрал себя в руки и сказал себе, нужно готовиться к Олимпийским играм. И вот с того момента я начал думать о стартах на Олимпиаде. І в тебе дійсно все вийшло, однак переграв тебе більш віковий стрілок. І знову ми повертаємося до того, що в стрільбі це, мабуть, важливо. Вік, досвід. Звісно. Уже були у нього медалі олімпійські, і він знає, що йому робити. У мене це перший раз, я як... На Токіо вже будеш знати, що робити? Конечно, уже легче. На самом-то деле, я сейчас приехал с Польши и взял тоже серебро. И насколько мне легче было в финале стрелять, морально легче. То есть Олимпиада дала очень большой мне опыт. Я думаю, в психологичном плане. Да, я думаю, это будет большой толчок к Токіо или к другим стартам. Тобто ми можемо сказати, що запорукою успіху в стрільбі є саме психологічний аспект? Чи додай свої якісь ще аспекти? Психологія однозначна. Однозначна психологія, і вона навіть на першому місці, тому що всі стрілки готові на сильні результати. Але от іменно психологія, вона мішає. Якісь мислі, або ще щось. Ну, звісно ж, і навик теж має бути. Ну, це так, да. Навіть не обговорюється, в принципі. Слухай, ну, класичне таке представлення про стрільців, вони такі холоднокровні, виважені. Це про тебе? На старті, може бути, да. Но в житті це зовсім не так. Ну, ти такий активний, в принципі, по життю, так, людина? Ну, да, я люблю общатися, я люблю сміятися, люблю шутити, це моє. Тобто активні діти можуть спокійно йти до стирів, так? Звісно, якщо вони можуть себе поставити в якісь рамки на старті або на тренуваннях, да. Ну, вони, мабуть, не самі це роблять, так? Ви знаєте, ми і на тренуваннях сміємося. Тобто у нас є минутка свободна віддихнути, і ми сміємося і розвлікаємося, як можемо.
Тобто, в принципі... Тренера, конечно, нас ругают за это неправильно. Да, ну, все спортсмены – дети. Это точно про нас. Слухай, а справді, що треба стріляти між ударами серця? Конечно, правда. Вообще лучше, чтобы этих ударов не слышать. Вот если бы сердце в стрельбе можно было как-то остановить, это было бы просто идеально. Не треба зупиняти серце. Да. А с тирами яка ситуация в Украине? Это очень плохая ситуация. В Черкасах у меня ужасная ситуация. У нас 5 щитов, и мы тренируемся в подвале. Солнца не видим. Один тир у нас остался во Львове, такая база, где мы приезжаем, постоянно проводим и сборы, и соревнования, и все остальное. Перед Олимпиадой мы тренировались в Польше, в хороших условиях, достаточных условиях. Плохо, что у нас таких нету, очень плохо. Хотелось бы тренироваться дома, дома это дома. Ну а вы, как постоянно... представники, медальні представники України на Олімпійських іграх не можете там якось попросити собі тир, чи просили, чи, ну, чому він реально один? Нам хоча б в цьому тирі поставити якісь установки, сучасні установки, тому що вже весь світ перейшов на електронні, а ми ще стріляємо по мішеням. Це ужасно. Угу. Тобто не повинно бути так. А с приводу зброї? Оружие. Ну, сейчас ситуация вроде и получше, но как все-таки хочется, чтобы больше денег выделяли. Ну, сколько их не выделяй, их все же мало. Слухай, ну, в принципе, тебе зараз мотивує на продовження того, чим ти займаєшся, що? Даже не знаю, но... Мне это нравится, и хочу лучше стрелять, лучше попадать, брать больше медалей. У меня их не так много, кстати. Хочется больше. Ну, а найбажаніша медаль – це яка? Да вот бажаніша она была. Вот это было Рио, это Олимпийская. Конечно, хочу золото. І ми від тебе чекаємо у Токіо золото. Да, я буду старатися. Я без тиску, я просто... Це побажання. Дуже дякую тобі, Сергій, що знайшов час, що прийшов для нас і розставив нам трошки кульову стрільбу по поличках. А я нагадаю, що з нами був срібний призер Олімпійських ігор у Ріо з кульової стрільби Сергій Куліш. А ми переходимо до іншого виду зброї – холодної. Правила гри фехтування – далі. Фехтування, без сумніву, є одним з найстарших видів спорту не лише у програмі Олімпійських ігор, а й в історії змагань усього світу. Перший турнір відбувся в Єгипті ще у 1190 році до нашої ери за ініціативи фараона Рамзеса III. Фехтували тоді єгиптяни задля розваги та на честь перемоги над лівійцями. Пам'ять про цю подію і досі зберігається у фресках храму Абу. З давніх давен фехтування було одним з найважливіших дисциплін у навчанні. Відтак ще у стародавній Греції умінні володіти холодною зброєю дітей починали навчати з 7 років. А у середніх віках фехтування входило до основних уроків в освітній програмі дворянина-лицаря. Кожний чоловік мріяв пізнати усі тонкощі фехтування, тож вже у 1516 році з'явилася перша книга про цю, тоді ще військову дисципліну. У наш час фехтування з бойового мистецтва перетворилось на один з основних видів спорту олімпійської програми. Вперше на Олімпіаді фехтувати почали у 1896 році в Афінах. І відтоді ця дисципліна не залишала олімпійську сім'ю. А з 1924 року в Парижі до чоловіків приєдналися і жінки. У сучасному фехтуванні об'єктивність суддівства забезпечує спеціальна електроапаратура, яка спрацьовує в тому випадку, коли наконечник рапіри, шпаги або шаблі вражає частину тіла суперника. Якщо укол припав до неураженої поверхні або в підлогу, запалюється біле світло. У разі одночасного спрацювання і кольорової, і білої ламп атака не зараховується. Бій між двома фехтувальниками триває на спеціальній доріжці шириною до 2 метрів і завдовжки 14 метрів. Доріжка зроблена з електропровідного матеріалу та ізольована від реєструючого уколи або удари апарату. Що стосується вбрання, то захисний костюм фехтувальника виконаний з білої щільної матерії. До нього входять куртка та штани, які застібаються нижче колін, а також рукавички, гетри та спеціальні фехтувальні туфлі і маска.
останні почали застосовувати у 1765 році, що значно підвищило рівень безпеки у даному виді спорту. Головним же атрибутом кожного фехтувальника є його зброя – шпага, рапіра або шабля. За параметрами рапіра із шпагою дуже схожі одна на одну. Обидві довжиною у 110 см, а лезо 90 см. Відмінність же у вазі – шпага на 300 грамів важча за рапіру. Шабля ж коротша за попередність – 105 см у загальній довжині та 88 см лезо, а важить так само, як і рапіра – 500 грамів. Слід пам'ятати, що згідно з правилами того або іншого виду фехтування, один і той же удар може бути як зарахований, так і анульований. Наприклад, при фехтуванні на рапірах зараховують лише уколи, завдані в тулуб. Причому пружина в куандере налаштована лише на тиск не менше 500 грамів. Слабші удари апарат просто не реєструє. Ті ж правила діють і у фехтуванні на шаблях, єдина відмінність – заборона робити перехресний крок вперед. А в бою на шпагах наконечник зброї повинен створити тиск не менше 750 грамів. Вражати можна всі частини тіла суперника, окрім потилиці. Це все на сьогодні. Вболівайте за український спорт та бережіть себе. Побачимось!